Івано-Франківський баскетбольний клуб «Мамбут» пробився до півфіналу чемпіонату України з баскетболу серед команд першої ліги. У 24 матчах регулярного чемпіонату прикарпатці здобули 20 перемог, поступившись тільки минулорічним чемпіоном команді баскетбольний клуб «Ужгород» та зайняли друге місце у турнірній таблиці. Сезон ми 24 ігри зіграли в регулярному чемпіонаті, 20 із них виграли і 4 програли. Дома ми не програли ні одної ігри, все перемогли, на виїзді програли 4 ігри тільки. І в підсумку розділили з першим місцем. Ну, тільки по різниці забитих пропущених. Завдяки такому відмінному показнику будівельники вийшли до півфінального раунду першості, куди також потрапили баскетбольний клуб «Житомир», рівненська БК 93 «Одіс-Шор» та баскетбольний клуб «Львів УАД». Чотири кращі команди поборються за путівку до фінального етапу в Івано-Франківську. Фіналу першої ліги, який буде проходити в місті Івано-Франківську 24, 25, 26 квітня. В принципі, війшли з групи з другого місця. Будемо приймати команди з Житомира, зі Львова і з Рівного. Ну і, звісно, і ми, чотири команди. І буде кругова система. Кожен день команди будуть грати. І п'ятницю, і суботу, і неділю. Тобто кожна команда з кожною. Ну, в принципі, та, яка виграє більше, та, в принципі, займає вище місце і входить до фіналу. До фінальної частини, який буде проходити на сході України, скоріш за все, це буде місто Дніпропетровськ. Отже, команди зіграють у Івано-Франківську півфінальні поєдинки за коловою системою впродовж трьох днів з 24 по 26 квітня. Усі матчі пройдуть в муніципальному фізкультурно-оздоровчому комплексі, що по вулиці Сімоненка. Насправді вибір місця проведення плей-офф, він був, тобто, був конкурс, який ми подали свою заявку і вони погодили нам для того, що організація Федерація баскетболу, і вони погодили, що в Івано-Франківську, саме Івано-Франківську пройде цей плей-офф. Відтак у п'ятницю івано-франківці розпочнуть поєдинком з Житомиром, у суботу підопічні Дениса Спиридонова проведуть поєдинок з львів'янами, а у завершальний день змагань зустрінуться з рівненськими баскетболістами. Ми зробили максимум і в сезоні, і зараз. Ми будемо боротися до кінця. Тільки перемога. Відзначимо, що фінальний етап першої ліги швидше за все прийматиме Львів. Минулого вікенду завершився чвертьфінальний раунд плей-офф екстраліги. Лише у неділю, 19 квітня, визначився весь квартет команд, які продовжать боротьбу за медалі чемпіонату України. Втретє поспіль до півфіналів пробилися усі три призери минулого сезону – Харківський «Локомотив», Львівська «Енергія» та Івано-Франківський «Ураган». Компанію цим клубом у четвірці кращих перше складе Хмельницький «Спортлідер Плюс». Для того, щоб визначити переможця у парі наймолодших команд екстраліги, у Сумах знадобилося два екстратайми і післяматчеві лотереї шестиметрових ударів. У суботу ЛТК завдяки вдалій грі Юрія Савенка переміг «Ураган» 2-0 і зрівняв рахунок в серії. Вирішальна третя гра виявилася найдовшою з усіх чвертьфіналів і тривала більше 2 годин. В основний час матчу була зафіксована нічия – 1-1, а дві додаткові п'ятихвилинки також переможця не визначили. У серії пенальті вирішальним став сейв голкіпера «Урагану» Романа Колтка, який відбив удар Літвинова, після чого Орес Боргун приніс путівку до півфіналу саме івано-франківцям – 1-3. Відтак, дві путівки до фіналу у серіях до трьох перемог розіграють «Локомотив» з «Енергією», а також «Спортлідер Плюс» та «Ураган». Натомість стало відомо, що для ЛТК та «Кардинал Рівне» цей сезон вже завершився. Днями генеральний спонсор «Рівнян» припинив фінансування команди, а президент клубу склав в себе повноваження. А 5-6 підсумкові місця у суботу в Покровському між собою розіграють «Титан», «Зоря» і «Лукас». Щодо півфінальних двобоїв, то після перших матчів наступного вікенду серії до трьох перемог продовжується в Івано-Франківську та Львові. Нагадаємо, цього сезону «Ураган» і «Спортлідер Плюс» обмінялися гостєвими перемогами 4-1 та 3-0 відповідно. У обласному центрі Прикарпаття відбувся традиційний турнір, присвячений ветеранам боротьби. Щороку до Івано-Франківська приїжджають учасники з всієї України та багато міжнародних делегацій. На жаль, цього року, враховуючи складну ситуацію, постійні міжнародні учасники відмовилися брати участь у першості. Втім, підтвердили свою заявку делегації Словаччини та Молдови. В урочистому відкритті взяли участь перший заступник голови обласної державної адміністрації Сергій Басараб та начальник управління молоді і спорту облдержадміністрації Ростислав Микитюк. Це 8-й міжнародний турнір, присвячений ветеранам боротьби Прикарпаття. Бере участь біля 200 учасників. Це учасники з центральної, західної України. Є декілька команд з півночі. У зв'язку з ситуацією в країні не всі змогли, на жаль, добратися. Є дві іноземних делегації.
делегації – це Молдова та Словакія. 23 учасника за кордону у нас, іноземці. Цей турнір присвячений нашим видатним спортсменам. Під головуванням Олега Гончарука максимально сприяє розвитку дитячих видів спорту, вільної боротьби, зокрема. На 15-16 рік з допомогою адміністрації виділено понад 10 дитячих стипендій на підтримку провідних спортсменів Прикарпаття. Фінансову підтримку на... Вихідними у обласному центрі Прикарпаття відбувся чемпіонат ВПА Західного регіону України з жиму, який став додатковим відбором для участі у 25-му чемпіонаті світу ВПА, який незабаром пройде у Луцьку. Івано-Франківську – це перше таке змагання. Минулого року проходили таке змагання в Луцьку. Значить, наша федерація проводить в порядку 5 змагань на рік. Зараз, через місяць, ми готуємося. Я думаю, багато з наших спортсменів, які сьогодні виступили, поїдуть. Через місяць в Луцьку буде чемпіонат світу, буде дуже хороший турнір, дуже сильний. На даний момент вже є заявлено більше 14 країн. Ці змагання – це є прохідний турнір, тобто, якщо учасник виступив, він має повне право виступати на чемпіонаті світу. Плануємо в дальнішому, що чемпіонат Західної України буде завжди проходити в Івано-Франківську. У змаганнях серед аматорів більшість нагород дісталась представникам Івано-Франківщини, які перемагали як у категорії юніори 16-23 роки, так серед дорослих. У підсумку спортсмени з обласного центру здобули 15 золотих нагород. Разом із тим, серед переможців були також представники Тиснівці, Буштина, а також Луцька. Зокрема, у категорії 60 кг своїм блискучим виступом потішив присутніх волонянин Лев Бойко, який не тільки підняв рекордність для себе 115 кг при вазі 60 кг, а й виконав норматив майстра спорту. Натомість у змаганнях майстрів переміг франківчанин Павло Терешко, а серед майстрів-ветеранів – Петро Лонюк з Нововолинська. Цікавою та безкомпромісною видалася боротьба у чоловічому дивізіоні «Про». Тут здебільшого перемагали гості – учасники з Луцька, Львова, Рівного, Червонограда. А у категорії 90 кг бронзовим призером навіть став представник з Польщі. Участь у чемпіонаті взяли і жінки, де також передували господарки. Зокрема, у категорії 60 кг першість здобула місцева атлетка Ілона Дрогобицька. Я займаюся вже більше 10 років. В принципі, по жиму виступаю не так довго, переважно виступала по пауерліфтингу, триборству. Вже декілька років не я виступала. Працюю в тренажерному залі тренером. Вирішила вже за декілька років спробувати себе, так скажемо, знову. Будемо працювати і досягати чогось більшого. Значить, змагання жінок пройшли, я оцінюю дуже високо, тому що на такий, можна сказати, це змагання в Івано-Франківську перші, якби не дуже великий склад учасників, зокрема, якщо про жінок, то учасниць, але з дуже великими, дуже гарними результатами виступили. Як для жінок, це дуже великий результат. Залишилися задоволеними від першості серед жінок і організатори. Кажуть, спортсменки виступили на дуже хорошому рівні.